смотрите. Це як так можна? Це та ні, бред якийсь. Це ж можна грати на його Моргенштерна! Ото щас буде Рубіо, мій піанінчик. Блін, піаніно розстроєне. Мишка, А4 лучше. За Моргенштерна ні. Потренди мені тут. Блядь, пішла ти в жопу, блядь. Це як так можна? Може то ще вернеться? Та ні, бред якийсь. Це ж можна грати на його Моргенштерна! Ото щас буде Рубі.